Вітаю вас, шановні друзі. Це суботнє інтерв'ю Радіо Свобода і ведучий Олександр Лащенко. Наш сьогоднішній гість Богдан Венюк. Вітаю вас, пане Богдане. Доброго здоров'я, вітаю вас. Ну, формат передбачає багато тем. Головне, відома персоналія. Ніхто не буде заперечувати, що ви дуже відома персоналія. Раді, що ви до нас перейшли. На цьому тижні було 20-річчя Конституції. От як ви вважаєте, цей закон взагалі працює? Чи Україна всі ці не лише 20 років живе за поняттями і тими законами, які жодним чином не прописані в основному законі держави? Ну, мені здається, що ми ще знаходимося з приводу Конституції в такому шляху поваги до Конституції. Ми ще не вміємо з нею жити, і не вміємо з нею дружити, по-перше, і не вміємо з нею поводитись нормально. Нам здається, що ми вищі Конституції, у нас більше розуму, ніж Конституції, і кожен, хто приходить до високих ешелонів влади, вони стараються цю Конституцію підпорядкувати собі. Мені здається, це абсолютно невірно. Треба попробувати пожити по тій Конституції, яка була 20 років тому назад прийнята, постаратися, бо ця Конституція – це своєрідний порядок існування нації. Тому то мені здається, що ми на шляху пізнання Конституції. Понад 2 роки минуло після Майдану Другого. Нинішні можновладці теж під себе і пишуть, чи все-таки намагаються дотриматися Конституції? Ну, мені здається, що вони зазіхнули на Конституцію. Цього не треба було робити. Але маємо те, що маємо, як казав ще один попередній президент, який керував не при Конституції. Ну так, вони зібралися на урочистому зібранні, в вишиванках, багато патріотичних промов було цього тижня. Я, до речі, вам адресую запитання не як митцеві. Ви дійсно ще маєте стосунок до Всеукраїнського об'єднання «Свобода»? Так. Ви є членом цієї партії? Так, я є членом цієї партії, я є депутатом Київради від цієї партії. Якщо буде можливість, висуватиметеся до Верховної Ради? Обов'язково. Обов'язково. Вас не розчарувала політика? Ні, та вона нікого нас не розчаровує, тому що ми, українці, також всі себе рахуємо страшенними політиками, і що ми все знаємо. Але не навчилися слухати один одного, це наша біда. Досвід Славка Вакарчука, який відмовився Руслана, ні, ви не хочете наслідувати? Ну, що, то вони є особистості, які мають право на свої вияви до цього ставлення. І те, якими вони були депутатами, це буде говоритися через енну кількість років. Тобто ви не боїтеся, що вас, відомо, справді людину використовують політики? Можливо, навіть і від ВО «Свобода», і опоненти, побратими політичні? Ні, я думаю, що все-таки я знаходжуся в тій партії, дух якої в мені жив ще з самого дитинства. І момент відстоювання інтересів нації нашої української, він присутній в мене і по сьогодні. І тому-то я є в «Свободі». Олег Тягнево, коли тільки переміг другий Майдан наприкінці лютого 2014 року, коли Янукович втік уже до Росії, став ініціатором, і тоді Верховна Рада підтримала це рішення скасувати цей мовний закон Колісніченка-Ківалова. Ви, як народний депутат, тоді теж за скасування голосували? Ну, звичайно, але як ви бачите, що не підписав тоді виконуючий обов'язки президента, не підписав цей закон. Олександр Корчинов. І Петро Порошенко також не підписав цей закон, тому то він не підписаний є. А багато підписаних законів, які підписував той президент, про якого ми кажемо, що він дав драпака і втік з України, то ми цими законами користуємось. Ви бачите, які парадоксальні речі. І тому, то дійсно, це не можна однозначно вирішувати. І навіть ті питання, які ви мені зараз ставите, вони мають різний погляд. Але дуже важливо, щоб більшість українців наших, вони мали все-таки кут погляду одинаковий, ракурс один. Бо є лідери в нації, є ті, хто в обозі знаходиться, є ті, хто не хочуть, в кінці йдуть цих руху нації. І тому, то нам не можна нікого відщіпати і по дорозі кидати. Нам треба все рівно йти вперед, але для цього треба лікбезом зайнятися, розвивати кожну людину і не чекати того моменту, як ми зараз 25 років будемо святкувати незалежності України, а починаємо тільки там забирати вулиці Леніна і так далі. І ще й мало того, я живу в такому селі, де вулиця Леніна по сьогоднішній день є. І депутати селищної це ради... на Київщині, якщо не на тим. Київщині. І депутати селищної ради. Це Софіївська Борщагівка. Буквально так дорога окружна і зразу Київ. Там, правда, ще коло Софіївської Борщагівки є дівчата, які працюють на дорозі, на трасі, а сусідня вулиця Леніна. І дуже важливо, що воно так все поєднується. І розумію, що чекати на те, що у депутатів чи селищної ради, чи у жителів села з'явиться, наприклад, бажання це зробити, то це треба довгий час. Це треба, знаєте, кожного часу, не вистачить тоді нашого життя. Мені здається, що все-таки треба ці речі робити сміливіше і не боятися того, що там буде, чи ця вулиця буде за це голосувати, чи не буде. Треба зробити
зробити крок державі, і хтось має нести відповідальність за ці всі речі. В першу чергу, без сумніву, президент і керівництво держави. Щодо саме цього мовного закону, такого витованого, невитового, підвислого повітря, я так розумію, Колісниченка того ж Ківалова, просто деякі, не лише прихильники Росії, не лише російські пропагандисти казали, що тодішнє намагання у лютому 14-го року після перемоги Майдану скасувати цей закон, нібито на сході України призвело в тому числі, не лише це, далеко не лише, але теж стало чинником цього сепаратистського заколоту. Ви погоджуєтеся? Я вам ще скажу, що мало того, що ми з Мірошниченком, коли прийшли на перший канал, і коли ми керівника першого каналу, Пантелеймонова звідти попросили, щоб він пішов, то також це сприяло тому, що почалася війна. Так що я сприяльник є тому, що війна почалася. А чи серйозно, пане Богдане? Я серйозно, це нонсенс і дурниця велика, тому що дружба в лапках із східним сусідом, і оцей пухір, який набухав між нами, він рано чи пізно він повинен був луснути, і він луснув. Але нам якнайшвидше треба знайти взаєморозуміння, бо ми зрозуміли до кінця їхню правду. Бо і по сьогодні є ті люди, які сумніваються, і по сьогодні ті люди, які ще вірять і не вірять, і по сьогодні ми маємо те наше таке українське «пррр» туди вправо-вліво. І лібералізм, який в нас сидить, він нам зараз послугу робить недобро. Ви лібералізм вважаєте негативною річчю? В даному випадку в нас в Україні негативна річ. А ви визнаєте, що на фронті воюють дійсно не лише для піару хлопці російськомовні? Ну так і що? І на Майдані воюють, стояли. І правильно роблять. Це дуже, дуже добре. Але ці хлопці, які воюють там, вони рано чи пізно повинні вивчити державну мову і бути українцями, і в нас мова має бути українська. Тут нічого поганого немає. Ми не ущемляємо таким чином права тих людей, які поки що говорять російською мовою. І дивно, ми взагалі це питання піднімати, що в Україні та людина, яка виросла в Україні, і вона не вміє говорити українською мовою, це нонсенс. Ви самі згадали, я хотів поставити це питання, зараз таки ставлю, щодо того інциденту, якщо його так назвати, щодо тоді ВО НТКУ Олександра Пантелеймонова. Тоді Олег Тягнебок, лідер ВО «Свобода», засудив ваш вчинок, пана Іллєнка, пана Мірошниченка. Ви визнаєте, що це було неправильно? Чи ви наполягаєте? Це було правильно. Правильно, ви наполягаєте. І тут я хотів би ще вам адресувати таке запитання. Зараз чимало зневіри, звісно, в Україні. Це констатуються соціологи і в чинній владі. І відбувається певна радикалізація суспільства. Це плюс для України на майбутнє? Чи це становить великий ризик? Адже Путін ні, тільки... це плюс. Нам радикальний треба, але який радикалізм, куди він справляється, це дуже важливо. Бо якщо він направляється на те, на самопізнання українців, то це плюс. А якщо радикалізм ради радикалізму за те, щоб повоювати на сходовий, за квартири і за під'їзд, і за те, що хто має мити чи не мити, то це дурість велика. Тому то радикалізм є різний. Ну, просто згадаємо події 31 серпня минулого року, коли ухвалювали цей так званий закон про децентралізацію, і тоді і пан Тягнебок брав участь, він, звичайно, гранату не кидав тоді, але один із патріотів кинув гранату, були загиблі серед нацгвардійців. Оцей ризик знову повторення може бути, на ваш погляд? Ну, ви розумієте, мені здається, що провокації ще будуть у нашій країні досить довгий час, і треба бути нам всім обережні і розуміти, що щоб звинуватити когось, то багато тут мудрості не потрібно. А тим паче, що ще виявляється, що і потрібно, бо для того, щоб провокацію тут підготувати, то треба, щоб це робили ті люди, які це вміють робити. Бо потім воно виявляється, що це все було фуфло, і мало того, що ті люди потім будуть звинувачуватися через якийсь певний час. Ми ж цього дочекаємось. Але ж, знаєте, якщо вжити це словосполучення, є і серед українських патріотів, які такими себе вважають і так звані корисні ідіоти. Їх же може використати противник теж? Є в цьому ризик, на ваш погляд? Безумовно, що є. То, звичайно, ми не кажемо, що наша нація хвора в основному. Хвора тим, що ми пережили 20 століття, і що ми зараз не просто 21 століття живемо, і ті катаклізми, які над нами пролітали над нашим народом, і скільки загинуло нашим народом. Без сумнів, ми нація хвора. І нам треба дати період сатисфакції, виздоровлення. І це зараз болючі питання вирішуються. Непрості і складно. Але все ж таки в рамках закону має вирішувати їх. Верховна Рада, інші можновладці. Ну, знаєте, ми знову ж повертаємося до того, що ми кажемо, закони ті, які підписували, наприклад, Янукович як президент, і ті, яка більшість тоді була, ми користуємося ними. І закон Колісниченка, ми, слава Богу, живемо цим законом по сьогоднішній день. Чому президент не підписує той закон, який, власне, проголосований був тоді, про який ви згадали, що кажете, що з того почалася війна? Ні, це немає судження, є така думка. Я просто цитую. Я розумію. Ну, не підписують ж по сьогодні.
сьогоднішній день. Ви бачите? І тому то тут виникає теж питання, чому вони так роблять? Чому зазіхання йде на Конституцію? Чому ці питання зараз вирішуються? Чому наголошено, що це війна йде з Росією? Чому це не вирішується? Ви бачите, багато таких половинчаток якісь рішень. Не, визнається, що йде війна, я так розумію вас, так? Ну так, що війни немає, що ми маємо не війну, а виконуємо якісь там інші речі, які називаються іншими словами. Але я думаю, що рано чи пізно все рівно ми будемо змушені визнати це і стати на якийсь бік. І стати не на бік торгівлі зараз з ворогом, який з нами торгує. І стати не на бік, а захистити себе, бо нас інакше поважати не будуть в світі, якщо ми не будемо самоцільні внутрішньо. Якщо цього не буде, то тоді, без сумніву, ми будемо викинуті з політичної гри. І нами будуть маніпулювати, і будуть захищатися. Ми будемо завжди на передньому фронті того між Сходом і Заходом. До яких це пір? Це поки що період такий невизначений. Це ще буде, мабуть, довго часу. А вам доводиться бувати на Сході України зараз? Ви їздили? Так. Ви ж спілкуєтесь з місцевими мешканцями? Так. Як ви вважаєте, якби справді цей закон Ківалова-Колесніченка скасували, і це б на цьому була поставлена крапка, рішення президента Порошенка, вони б як би це сприйняли? Я вам скажу, що перед тим, пам'ятаєте, коли ще в 13-му році, коли говорилося про те, таке гасло в нас викинуто було, що єдина страна, єдина країна, що єдиної Росії треба було ще додати, і було б тоді якраз дуже добре. От в ті часи якраз такі ультрапатріоти зі Львова, вони всі радіостанції перевели російською мовою. Один день зробили такий показовий в Донецьку, там радіостанції на Луганщині зробили українською мовою. Крок. Та звичайно, що так. Це показуха така. Це треба робити дуже елементарні речі, але їх треба робити. Президент, голова Верховної Ради, голова Кабінету міністрів, всі клерки, які на державній структурі, всі ті, хто на державній роботі, вони в один момент повинні стати громадянами України і говорити українською мовою. Плюс школи, вищі учбові заклади, армія. І тоді нам не треба буде повертатися до цього мовного питання ніколи. І не треба буде його трактувати, бо як закон трактується різними способами. Виявляється, що можна один закон повернути як хочеш. Виявляється, що так. А закон, він повинен бути законом. І його не треба буде виглядати, щоб під яким ракурсом ми будемо його розглядати. І тому тут треба питання робити яскраво, точно і зрозуміло. І чесно жити своїм народом. Чесно, не брехати. Бо коли ти брешеш, на якому рівні немає значення, то тоді ми відчуваємо неправду. І тоді ми відчуваємо, що нас просто хочуть обдурити. І ми тоді починаємо розуміти, і рейтинг тих лідерів, він падає. І не зрозуміло, як воно потім буде далі. У цьому зв'язку не можу не поставити таке запитання. Ваша колега по ВО «Свобода», пані Фаріон, до Майдану зробила певну акцію під камери. Пам'ятаєте, в дитячий садочок зайшла щодо імен дівчаток і хлопчиків, російські імена, українські. Це правильний крок? Він не в тому. Я можу вам сказати, що ви пам'ятаєте, хто, які засоби масової інформації цю роздули річ? Я вам ще скажу, що Олег Тягнебок колись на Яворині сказав про те, хто керує нашою державою ще в ті часи, в 2004 році. І теж засоби масової інформації, вони відіграли таку роль, де Олег висвітлений був в іншій світлі. Так само тут і з Фаріон, так само і зі мною було на другий день. Але ж пані Фаріон потім вона і цікавилася, вона не шкодує про цей чинник? Вона наголосила, не шкодує. Ну, так правильно, що не шкодує, а що вона неправильно сказала? Вона правду сказала, я її підтримую в цьому питанні. Тому що не може бути так, а що держава має бути дволика. Вона має бути однообразна. І все. Тут для мене питання це дуже жорстко поставлено. Я в цьому абсолютно, мене всі знають, ті, хто зі мною працюють в театрі, ті знають мою позицію. І знають, що я є прихильник україномовності і відстоюю її. І буду добиватися того, аби школи в Києві були непоказушні, аби вчителі на уроці говорили напівсуржиком, а на перерві говорила школа, навіть я імені Івана Франка, 92-го школа, говорила так російською мовою. Це нонсенс. Зайшли в школу, це має бути як в театр Франка. Прийшли, має бути мовний режим. Як до вас на радіо «Свобода» приходиш, тут же ж мова яка. Зразу відчуваєш, що ти прийшов не на радіо якесь там, а на радіо «Свобода». Якщо людина у нас бажає говорити російською. Ні, то хай собі бажає, та й говорить. Тут нема проблеми. Ми ж не кажемо, що забороняти. Так, це ми кажемо, що важливо, що має відстоювати. І радіо «Свобода», і Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Що вони відстоюють? Ну, дуже правильно. Бачите, «Свобода» – це солодке слово. Ну, багато що можна вкладати в це слово, і різниці роблять. Пане Богдане, ще хочу вас поцікавитися такий момент. Ви як митець. На вашому місці сиділа Ада Миколаївна Роговцева. Вона після цих подій, після початку агресії, припинила повністю свої зв'язки з Росією, вона активно знімалася там. Ви ж теж знімалися, наприклад, в фільмі «Ліквідація», пам'ятаю, так? 2007 року грали Леоніда Утьосова, деяких менше, ніж Ада Миколаївна, але теж брали участь. Ви все перервали з Росією? Та я з ними і не мав стосунків.
То розумієте, наша акторська доля, вона така, що ми не зав'язуємо стосунки з тим, хто до тебе погано ставиться. І рідко який творчий працівник може похвалитися в тому, що він мав величезну популярність там в Росії і так далі, по сьогоднішній день. Це такі тимчасові речі були. І мені здається, що тут ніякої трагедії немає. Тут спокійно собі, ми маємо таке поле діяльності у нас в Україні на сценічному майданчику і на кіномайданчику, що нам переживати з приводу втрати цих стосунків абсолютно не потрібно. Ми самодостатні, у нас гарно розвивається театр, у нас добре розвивається кіно. І переживати з того, що ми там забрали якийсь там продукт російський, абсолютно немає значення. І ви не шкодуєте, що тоді знімалися, 2007 року? Я знімався в тих фільмах, зіграв Утьосова. По-перше, Утьосов є родом з Одеси. Я не в тільки ліквідації, я ще знявся, такий фільм був «Пєсня, дорога», там, «Пєсня, дорога», я вже забув, як там, 12 серій. І я там грав з Башаровим. Башаров грав молодого Утьосова до 40 років, а я після 40 років до його останнього дня життя. І 12 серій, дуже цікавий фільм вийшов. І тому то ліквідація за таке малесеньке. А то величезна роль, яку я зіграв. Я дуже радий, що мені попало доторкнутися до такого персонажа, як Утьосов. Український він? Надбання України Леонід Утьосов? Одесит? Він казав «хлопчики». Він пересипав українськими словами. Його мова там, ми зараз хочемо примазати його, а він що, російський? Ні. І він не український, ні. Він людина, яка належить мистецтву, тому що він створив такі пісні і таку музику, і так він музику цю на блюдочку підносив, і так він міг врятувати своїх музикантів, і так він міг догоджати тих керівництв, які в Кремлі він вночі приїжджав. В хорошому сенсі догоджати. Ну, в хорошому чи я не знаю, він рятував своїх музикантів. І тут же, що там було по ночах, як він співав їм блатні пісні, це вже знак запитання, бо ми цього не дізнаємось. Але те, що він зберіг свій оркестр, і те, що цей оркестр існував, і те, що він офіційно жив з двома жінками, одна офіційна, а друга коханка, і вони не билися вдома, значить, це була якась така фігура, яка неоднозначна була. І доторкнутися до такого персонажа, то кожному артисту була велика радість. Я тут уже сказав вам перед ефіром, нарешті зараз повністю видаю таємницю. Так, Ада Миколаївна давала нам інтерв'ю, і людина, яка вас знімала в середині 80-х років на кіностудії Довженка у фільмі «Філер» Роман Балаян. Ми згадали під час інтерв'ю з паном Балаяном саме вас, пане Бенюк. Подивимось. Колосаль, я бідного заставив 4 луковиці з'їсти там так. В кадрі. Взагалі, я вважаю, Бенюк замечательніший артист. А для меня, как для некоторых, не имеет значения, что он вот вместе с тем человеком вошел на телевидение, и там что-то вот это было, да. Ну, он же не знал, что так будет, именно так. А некоторые отвернулись там. Подожди, ну отворачивайтесь от поведения, положим, да, этого случая. Но артист-то тот остается. Для меня он не стирается, он потрясающий артист, органичный, как собака. Бодя. Привіт. Затриманий привіт, це було жовтень минулого року, Роман Балаян. Пам'ятаєте роботу з ним? Звичайно, що такі речі вони не забуваються, тому що і хай це буде єдиний фільм, в якому я працював його, але це була зустріч і не тільки з тими акторами, які в нього знімалися, але це була моя життєва практика, бо з кожного талановитого режисера ти як губка всмоктуєш, і воно потім тобі воздається, якщо ти розумний чоловік і вмієш якусь так, знаєте, як кажуть, відділити зерно від полови. І Роман Балаян, він самодостатній режисер і неймовірно цікавий режисер. І з ним попрацювати це була б радість. Але поки що, на жаль, йому не дають доля так... Ну, йому не дають, але і думаю, що може ще такий час станеться, де він захоче і до мене доторкнутися. А ви оптимістично налаштовані щодо перспектив українського кінематографу? А я оптиміст взагалі по житті. Я вірю в існування своєї держави, в існування свого кіна і театру. Бо якщо ми не будемо світитися внутрішньо, то, повірте, ми перетворимося в таких темних якихось людей, від яких будуть всі шугатися. Ми повинні світитися з своїми блакитними очима, своїм неймовірним масштабом того, хай ми біду зараз переживаємо, хай це не просто, так, але ми повинні дивитися вперед і вірити в тому, що обов'язково буде там от те, до чого ми прагнемо. І не завтра воно станеться, і не післязавтра. Ви, як вважаєте, що зараз переживає Україна? Трагедію, драму чи фарс, на ваш погляд? Я мушу вам сказати, що нам бракує в Україні людей стаєрів, які на дальні дистанції біжуть. Ми, українці, у переважній більшості, ми спалахуємо, так як солома, жун соломи, згоріли, і потім нас не вистачає енергетики, а нам треба перти плуга і йти на далеку дистанцію, і розуміти, що це буде непросто. А в тому, в якому ми зараз стані є, я навіть не можу так театральними такими зробити.
якимось визначенням, тому що я помилюся, що я щось скажу, все одно помилюсь. Бо тільки через роки можна буде сказати, що ми переживаємо сьогодні в 16-му році. Все ж таки ви з надією сподіваєтеся, наскільки я розумію. Ну, без, я ж кажу, що я оптиміст. Я завжди з надією живу. І я, мене і люди, і глядачі знають, як ту людину, яка створює довкола себе, в будь-якому приміщенні, створює ті емоції, які тільки позитив викликають. В кінопроєктах зараз берете в якихось участь? Так. Можна сказати? Ну, я і за кордоном зараз знімаюся, і не в Росії, слава Богу. А виявляється, наших акторів просто... Нам треба, я своїх студентів, я викладаю в театральному інституті, і акторів вчу, що дуже важливо. Карпенко колись... Карого? Так. У нас колись в інституті імені Карпенка Карого обов'язково було вивчення іноземної мови для акторів. А потім сталося так, що це стало не обов'язковим. А тепер я кажу, люди добрі, ви мусите обов'язково знати англійську мову і ще якусь іноземну обов'язково, тому що це розширює ваш круг спілкування, і ви тоді можете бути нашими пропагувальниками українства в цілому світі. Якщо ви ще будете громадянську позицію мати і будете знати і освічені, то ви тільки розширите це коло. Це дуже є важливо. І тому то це моя біда, наприклад, що я там народний артист, лауреат багатьох премій державних і так далі, а я не знаю толком мови. І іноді попадаю в такі курйозні ситуації. Але ж знімаєтеся за кордоном, так? Ну, в яких країнах ще не тивниться зараз? Я там і в Німеччині знімаюся, і в Угорщині знімаюся, є там інші пропозиції. Але я вам мушу сказати, що підписуючи угоду, це ще в угоді складно, що ти до прем'єри ти не маєш права розголошувати так. Цього. І тому то це... Спойлерами не будемо. Не треба про це говорити, так. Як співають цю пісню, але про це не треба говорити. Театрі, що у вас цікавенько? Театрі трошки можете розкрити? Театрі мені пощастило дуже, тому що в цей рік, 16-й, він мені приніс дві прем'єри і дві вдалі роботи. Особливо я хочу похвалитися останньою роботою, яку поставив Автанділ Варсемішвілі, це художній керівник російського театру в Тбілісі. І він в нашому театрі поставив Річарда III на мене. Я граю Річарда. І це для мене етапна робота. Це робота, якої я прагнув і хотів її зробити. Тому що вважаю, та ситуація, яка була колись з акторами, які закінчували театральний інститут і їм чіпляли якесь певне амплуа, воно тягнулося довгі часи. А ми тепер тільки розуміємо, що не зовнішні якісь речі впливають на репертуар, а внутрішній світ і позиція кожної людини. І оцей внутрішній світ, він мені допомагає якраз стати і робити ті ролі, які для мене зараз такі вагомі є. Бо це неймовірно цікаво пізнати цю драматургію шекспірівську, і вона виявляється надзвичайно є близька до нашої сьогоднішньої ситуації, яка в Україні відбувається. Адже коли тронну промову мав Річард III, то він говорив такі слова. «Моя країна довго шаленіла, сама себе б'ючи без перестанку. Брат в сліпоті кров братову зливав. Батьки на сина руку піднімали. Син здатен був до батьковбивства. Усі поринули в шалену ворожнечу». Подивіться. А потім каже, та що там вороги? І Річард говорить про те, що настане час, де ми будемо обов'язково звертатися і битися на смерть за землі ті, що відібрали в нас, стоптали в кров прокляті іноземці. Це в Англії той, хто збирав землі, Річард III. Він говорив про ці речі, у нас актуально воно так само. І ми розуміємо, що брехня, зрада – це ті речі, які 400 років тому назад, вони були негативом для багатьох націй, так само негативом вони є по сьогоднішній день в нас. Але приходить час, ми самоочищенням займаємося, бо рано чи пізно впадає, забрало з очей, і люди починають розуміти, що вони того, коли не підносили, і говорили, що вони такі, що він виявився дутим або голим королем. На цій ноті завершимо з вами розмову. Я вам дуже дякую за участь в цьому ефірі. Спасибі велике, успіху у всіх ваших починаннях. Запрошуємо глядачів прийти на вашу виставу, переконатися в тому, що ви зараз говорили. Дуже ще раз вам дякую. Нагадаю, що гостем студії Радіо Свобода був актор Богдан Бенюк. Провів ефір Олександр Лащенко. І дякую вам, друзі, за увагу.